Освіта – це важлива складова цивілізації. Вона являється визначальним фактором прогресу суспільства. Кожна країна, відповідно до своїх національних традицій, умов, перспектив, історичного розвитку, формує свою систему освіти. Структура створеної в країні системи освіти характеризує її перспективи подальшого розвитку та ефективність. Для пересічного українця в наш час отримати вищу освіту можна як в Україні, так і в інших країнах світу. При виборі вишу в абітурієнтів постає питання, де ж все ж таки краще – на батьківщині чи в Європі? Краще в Україні. Однозначно на це питання відповідь мають дати батьки, в залежності від того, якої долі вони хочуть для своїх дітей. Звичайно, якщо батьки в змозі і можуть забезпечити якісну освіту в престижних університетах за кордоном – це одне. Але сьогодні ми спостерігаємо тенденцію, коли масово виїжджають абітурієнти, випускники шкіл, вони їдуть в найближче зарубіжжя, тобто Польщу. І я не можу 100% і ніхто не може 100% гарантувати, що там вони здобудуть ті компетенції, які їм знадобляться в майбутньому житті. Тому батьки і абітурієнти мають бути свідомими в своєму виборі і нести відповідальність за те, що якщо ви розглядаєте навчання за кордоном як, скажімо так, вид на жительство, це одне питання. Всі батьки мають зрозуміти, ким буде моя дитина, де вона зможе влаштуватись. Якщо ми з вами будемо вважати, що в Європі нас чекають, що там будуть стелити коврові дорожки, то я вам скажу, що ні. Їх стелити не будуть і в Україні. Але от що стосується миколаївських учбових закладів, миколаївських університетів, ми готуємо фахівців для нашого регіонального ринку. Этот вопрос, он действительно сложный. К сожалению, есть такая тенденция, что молодежь хочет искать свое будущее где-то за пределами Украины, хотя есть множество ребят, которые все-таки хотят строить свое будущее и Европу строить именно здесь у нас, получать образование и развивать нашу страну. Сказать, где лучше или куда, я не могу, это выбор каждого. Но я думаю, что, конечно же, проще получить образование здесь, на родной земле, в наших родных университетах. Питання, яке стоїть зараз перед тими, хто обирає свій шлях в житті, дуже і дуже складний. Бо інколи ті реклами, які ми зустрічаємо в місті, не відповідають повністю дійсності. Я буду говорити про ті реалії, які я знаю. Я не буду говорити про те, що я не знаю. Багато наших студентів так чи інакше продовжують своє навчання в вищих навчальних закладах за кордоном. Але вони, повертаючись туди, дуже схвалено говорять про той час, коли навчалися саме в нашому навчальному закладі. Бо наш навчальний заклад в більшості своїй дає ґрунтовні, фундаментальні знання, які не залежать від часу і які завжди можуть бути застосовані до яких завгодно змін в нашому суспільстві. Сьогодні наша молодь обирає свою життєву дорогу. І дуже важко не розгубитися в безмежному морі професій. А інтерес до іноземних мов не спадає протягом останніх десятиріч, оскільки професія перекладач або викладач англійської та німецької мов є найбільш перспективними. В Україні система вищої освіти побудована відповідно до європейських стандартів освітніх систем розвинених країн світу. Вона забезпечує фундаментальну професійну, наукову та практичну підготовку студентів та підвищення кваліфікацій. Диплом українського зразка, він котується, як ви говорите, за кордоном. І знов-таки, сам по собі диплом нічого не вартує ні в Україні, ні за кордоном. Має значення твої вміння,
твоя компетентність відповідно до вимог тієї чи іншої роботи. Оце має значення. Тобто ми повертаємося знову до питання особистості. Якщо це особистість розвинута, якщо вона мотивована, якщо вона вміє, знає і хоче, тоді так, вона буде востребована і в Україні, і за кордоном. Наші студенти завжди активно презентують свої наукові доробки на міжнародних конференціях, що проводяться в Польщі, Німеччині та інших європейських країнах. І важливим для нас є те, що наших студентів запрошують прийняти участь в таких конференціях, виступати з доповідями. І підтвердженням тому є велика кількість міжнародних та європейських сертифікатів. Також я хочу сказати, що інтелектуально розвинена молодь об'єднується в наукові гуртки, студії під керівництвом авторитетних науковців. А всім нам відомо, що рівень наукової підготовки освітніх кадрів в Україні є одним з найвисоких. На мій погляд, такі позитивні здобутки вітчизняних університетів дають нам можливість стверджувати про цінність та унікальність вітчизняної вищої освіти. На сьогоднішній день система фактично однакова, що в Європі, що в Україні. Є необхідність підтвердження компетенцій, підтвердження диплома. И это одинаковые условия, что в Европе для нашего украинского диплома, что и для дипломов европейского образца в Украине. У той же час, якщо студент все ж впевнений у своєму бажанні навчатися за кордоном, доволі легко розгубитися у виборі тамтешніх європейських університетів. Нам нужно очень многое еще взять из хорошего опыта европейского образования. Это и уровень преподавания, это и техническая база, и, конечно же, связи между университетами, которые дают возможность студентам не просто отдыхать, поскольку это шенгенская зона, но и обучаться несколько семестров в одной стране, продолжить в другой и так далее. Я проучился тут 4 курса, 4 года в Могилянке. Теперь планирую, хочу поступать в Польшу. Я не знаю, я не скажу, что у меня прям аж так много сведений, да, об образовании в Польше. То есть я не учился там в вузах. Не знаю, не могу как-то так с экспертной точки зрения судить, насколько оно там лучше или хуже. Тут, наверное, скорее речь идет о каких-то моих амбициях, мечтаниях, желаниях, планах. Вот, то есть, и еще скорее, наверное, какое-то желание попробовать что-то новое. То есть, я проучился 4 года, я уже, в принципе, знаю, какое образование в Украине, что оно из себя представляет. Теперь, так как у меня есть возможность, теоретическая возможность поступить в Польшу, я подумал, почему бы нет, почему не воспользоваться этой возможностью и не попытаться проучиться еще некоторое время там в Польше, то есть посмотреть для себя, узнать что-то новое, посмотреть, как оно там будет. Наше общество, я хочу сказать, что мы работаем уже очень давно, я председатель уже 14 лет, у нас дети уезжают на высшее учебное заведение в Польшу, конкретно в Польшу, потому что польские корни, с 97 года. И поэтому я могу сравнить, то есть уже прошел большой период времени, уже есть там наши выпускники, которые защитили докторскую, один защитил докторскую диссертацию, закончили университеты и работают, практически все работают по специальности, и, в общем-то, уже есть опыт того, как там учиться, какие требования и какой уровень образования. Україна, як європейська держава, не пасе задніх у цьому питанні. Більшість наших університетів співпрацює із закордонними колегами. Міжнародне співпраця нашого університету, воно дуже обширне на самом-то ділі. Звісно ж, основними партнерами нашими є країни Азії, в першу чергу це Китайська Народна Республіка, так як судостроєння – це дуже важлива отрасль в житті Китая, и наши кадры, наши специалисты очень высоко оценены в этой стране, и сотрудничество идет очень тесное.
Система вищої освіти в Україні добре розвинена і відповідає структурі освіти більшості розвинених країн світу. З часу приєднання України до Болонської системи вітчизняні виші активно впроваджують і розвивають європейські освітні стандарти. Українську освіту приймають і цінують в усьому світі, і вона є гнучкою та відкритою для розвитку. Международная работа нашего университета разноплановая. Одним из направлений работы есть сотрудничество с публичной агенцией «Шведский институт». В рамках нашей совместной работы с 2006 года преподаватели и студенты имеют возможность проходить стажировки в ведущих университетах Швеции. А с 2007 года такой интересный проект, программа, преподаватели шведского университета Умея проводят научно-практический семинар-тренинг для преподавателей и студентов нашего университета. Рівень життя в Європі може і вище, але зрозумійте, що система освіти, вона потужніша тут, на Україні, а матеріальна база там. Тому треба обов'язково дуже серйозно підходити до вибору навчального закладу, а особливо країни, де ви будете навчати своїх дітей. Є елементи вищої освіти, які отримують молоді люди в Україні. Я рахую, що, на мій погляд, на належному рівні. Мені важко так впевненістю сказати про якість освіти в Європі, тому що я там не викладав і не займався викладацькою роботою, але по засобах масової інформації, по спілкуванню з нашими студентами, які проходили практику стажування за кордоном, да, дійсно, там є елементи, які потрібно запозичувати, і, напевно, це є правильне рішення, що українська вища освіта, вона такими сивомильними кроками все-таки хоче в європейський освітній простор і взяти від те краще. Бачите, як Шевченко казав, своєму навчайтеся і чужого не цурайтеся. Ви знаєте, в 2009 році наш університет вступив в велику хартію європейських університетів. Ви, напевно, знаєте таке поняття, як Болонський процес. І ректор, професор Шибанін В'ячеслав Сергійович, підписав велику хартію університетів, тобто ми плідно співпрацюємо із європейськими університетами, у нас є договори з багатьма європейськими університетами і в науковому плані, і в освітньому плані. Я думаю, що це спілкування і запозичення кращого, і взяття того досвіду, і вирішення тих проблем, які є в Європі, не допоможе підняти наш освітній рівень і якість підготовки фахівців на більш високу ступінь. Наша країна застосовує багато міжнародних програм для високого рівня освіти. Наприклад, у квітні 1993 року Україна приєдналась до міжнародної програми «Темпус». Програма «Темпус» розпочала свою роботу на спеціальності «Англійська мова» в 2013 році. Вона спрямована на підготовку фахівців європейського зразка, європейського рівня. Підтвердженням тому є, що ми співпрацюємо з університетом Астон у Бірмінгемі, ми співпрацюємо з університетом міста Кан, Франція, і з інститутом педагогічної освіти міста Фрайбург, Німеччина. Головна мета, звичайно, це інтеграція нашої освіти. І один з напрямків – це також отримання подвійних дипломів нашого університету і Астонського університету. Ми пишаємося цією програмою, ми пишаємося тим, що наші викладачі кафедри англійської філології залучені до складання модулів. Вони ретельно працювали, ми випробовували ці модулі, обговорювали дуже багато, проводили методичні наради, методичні семінари. І зараз я можу сказати, що наші студенти, які навчаються за цією оновленою програмою, інтернаціоналізованою програмою, вони дуже задоволені, вони бачать свій потенціал. І майже перший курс магістратури, але вони вже проводили презентації в інституті після дипломної освіти. Також ми відвідували школи, ми були «Вікно в Америку» в нашій бібліотеці імені Гмирьова, де студенти вже представляли свої наробки.
Викладачі українських вищих навчальних закладів з упевненістю дивляться у майбутнє. Вони переконані, що освіта в Україні на гідному рівні, хоча досконалості немає меж. І для отримання якісної вищої освіти зовсім не треба полишати батьківщину. Я хочу сказати, це всіх стосується, що не треба їхати за щастям в чужу країну. Треба шукати щастя у себе, там, де людина народилася, взагалі кажучи, вона і зможе досягти якихось вершин. Бо я вважаю, тепер завдання ректорату і всіх наших вищих навчальних закладів Миколаївської області, нам треба підняти рівень викладання в наших навчальних закладах до європейського рівня, щоб діти не їхали кудись, а знаходили своє місце в житті, саме завершуючи навчання в наших навчальних закладах. Ми запрошуємо наших абітурієнтів приєднатися до нашої творчої спільноти. Я бажаю, незалежно від того, який навчальний заклад отримають наші випускники цього року, я бажаю їм бути щасливими. Тому що для чого взагалі людині потрібна вища освіта? Для того, щоб вона допомогла їй стати щасливою. Кожна людина, кожен батько, мати повинні зрозуміти, що саме зробить щасливою їх дитину. Це треба відчути і рухатись, ставити собі цілі, ставити відповідні задачі, досягати, але найголовніше – бути щасливими, здоровими. І в цьому вам допоможе колектив університету успішних людей. Головне, що от у істоках образування є огромний потенціал наших ведущих крупных университетов, ведущие профессора, специалисты, которые дают действительно качественное образование. Поэтому, конечно же, будущее в образовании Украины есть, есть и проблемы, но для этого мы и говорим, что мы хотим быть европейской страной, и эту Европу мы должны начинать с себя и начинать строить здесь. Если все выедут в Европу, ну кого мы тогда будем учить? Но я считаю, что не так все плохо. Разные точки зрения могут быть. Образование наше ценится и в мире. Касательно нашего университета, ну, наверное, такой показатель, как тысяча иностранных студентов, которые получают образование в НКИ, наверное, о чем-то говорит. Я думаю, що ми зробимо так, що скоро будуть студенти їхати не за кордон, а будуть їхати, і я на це розраховую, в Миколаївську область і в наш університет.